Слава Україні, ставте лайк, коментар, підтримайте канал Гривнею, а ми розпочинаємо. Українські військові за допомогою ФПВ-дронів Камікадзе знищили російський 240 міліметровий самохідний міномет Тюльпан. Міномет окупантів був уражений воїнами роти ударних безпілотних авіаційних комплексів Рупак булава «Булава» 72-ї окремої механізованої бригади Збройних сил України імені чорних запорожців. Відео знищення опубліковано у Телеграм, посилання на матеріал в описі до відео. За даними оглядачів, міномет був знищений біля населеного пункту Солодке Донецької області. Два С-4 тюльпан калібру 280 мм виявили українські військові на польовій дорозі. Імовірно, росіяни з цього міномета обстрілювали або готувалися до обстрілу позицій Сил оборони України. На кадрах від українських військових показано, як кілька ФПВ дронів почергово уражають російський міномет. Українські дрони були споряджені кумулятивними гранатами ПГ 7, якими зазвичай стріляють із ручного гранатомета РПГ-7. Ці боєприпаси спеціально призначені для ураження бронетехніки.